Здоровенькі були. Until Dawn 2025 року психологічний горор режисера Девіда Ф. Сандберга, натхненний одноіменною відеогрою 2015 року. Проте саме натхненний, він не повторює давно відомий сюжет, а лише бере від нього ключові прийоми. Історія розгортається через рік після зникнення Мелані, сестри головної героїні Кловер. Разом із друзями вона відправляється в місце, де зникла Мелані, і всі разом вони потрапляють в якусь аномалію і закинутий будиночок. Там компанія, використовуючи неймовірно маленькі мізки, гине один за одним, але герої прокидаються і опиняються на початку тієї самої ночі. Завдяки часовій петлі кожен повтор приносить нові загрози, і персонажі намагаються знайти спосіб вижити до світанку. І боже мій, якби всі були такі розумні, як вони, наш світ би був ще в доісторичній ері. Фільм поєднує класичний слешер і жахи, де, звісно, актори грають ролі для резюме, тож не дивно, що критики відзначають відсутність емоційної глибини і новизни сюжету. Та все ж на переказ це імба, бо там стільки кринжатіни навалили, я не можу. Бюджет $15 мільйонів, касові збори за попередніми аж 22 мільйони, нічого собі, IMDb 5,8 з 10. Спонсори мають змогу дивитися першими. Я дуже вам дякую і наперед дякую за донати на Монобанку, де я збираю на камеру. Це сильно мотивує. Не забудьте про лайк та підписку, будь ласка, якщо ви тут вперше, і пігнали. Починається фільм з того, як дівка хоче на волю, але то в когось інші плани на цю царапку, здавалося б. Та ось вона рятується прямо в лапи іншого зі словами, що вона не може знову померти, тільки не ще раз. Події переносяться в автівку з тінейджерами, де Кудрявий питає про план. От приїдуть вони і що робить будуть? Треба якесь прощання влаштувати чи щось таке. Мова про сестру однієї з героїнь, яка зникла рік по тому. Дивляться запис на фоні підстопа, де та дівка щось говорить про будинок, якому не могла лишатися після смерті матері, але вони ще можуть долучитися і всяке таке. Вони саме на цій лоці. Азіатка видає хрінь якусь про взятися за руки, бо вона, бачите, в нас сновидиться, провидиться і таким чином щось хоче відчути, бо саме після цього відоса Мелані зникла. Ну, вона пройшла курс інфоциганства, тож давай втирати їм очі, закрити, всяке уявляти. Стояча йога, яку руйнує дім на колесах, бо якого дідька стояти на дорозі. Дійсно, вже з цього моменту помітна серйозність підходу і кількість мізків, але я вас прошу, почекайте. Азіатка хоче на репіт, але Кловер вже спетляла, і та, що з пірсингом на ім'я Ніна, нагадує Максу, що їй треба простір, і дає зрозуміти, що раніше вони були парою. Сама вона, до речі, теж кожні 3 місяці капці змінює, тож хлоп, побійся Бога. Яка ж підліткова хрінь зараз відбувається? Кловер лиє піло, і продавець камео з гри, якщо не помиляюся, питає, що за молитовне коло вони влаштовували, а Кловер йому відповідь сестру показала, чи той її не бачив, бо ж працює тут роками. Повинен був. Він розуміє, що та зникла, бо до нього не вперше з такими питаннями приходять, кидає локацію, де ці зникнення розпочинаються, і юні ентузіасти, як виявляється, приїхали сюди відтворити маршрут зниклої. І знаєте що, сідають в тачку і валять. Ну а що, головне за руки взятися і панікувати, що навколо буря, а вони бознаде. Як раптом стіна дощу перетворилася на ясну погоду, прямо біля будиночка самих клішованих хорорів, навколо якого аномалія якась. Всюди дощ, а тут хоч шашлики смаж. Хлоп з телефоном каже, чув про таке, але звісно що, забув як називається. Сигнал тут ловить лише у віщуні, причому поганий, каже. Звісно, що поганий, бо далі про логічні рішення можна вщент забути. Йдуть в будинок запитатися, де вони і що вони. Одна Кловер на краплі задивилася. У будинку страшненько, вайб класний, але зважаючи на контекст, їм габела. Всякі штуки незрозумілі розкидані та пил. Але то як добре, що за світло досі хтось платить. Книга гостей якась є, розбіглися додіки, коротше, хто куди. Моднявий набрів на дошку зі зниклими безвісти шахтарями, а Кловер сестра кличе з туману і ні краплі не піддавши сумніву, та пішла на звук. Інший це помітив, і поки чувак не може назриватися тих листків, інший накричатися, бо Кловер вже на паніці, і сонце сідає, годинник тікає, а та, що з пірсингом, якогось дідька, давай імена записувати в гостьову книгу. На хіба? Треба для сюжету. І як неочікувано, одна зі зниклих виявляється та сама сестра. Макс витягнув Кловер з походеньок, і вони такі, ну все, го в хату. Пірсинг помічає інші записи, але які щоразу стають більше схожі на мій почерк, а оголошення дивні якісь насправді, бо там ніякої ж інфи, окрім фотки. Мелані та сестра тут теж записи робила, вони це бачать, допирають, і Кловер давай шизою махати, мовчула, бачила, не хотіла вірити, але ж записи є, значить вона десь тут. Ось так от. Помічають, що годинник перевернутий, а потім з двору ще й звук автівки. Тож, як кожен поважаючий себе власник авто, спочатку бикуємо, а потім машина робить врум-врум і всі таки в хату, назад в хату. Цей фільм – це суцільна комедія. Вони просто вирішують з вікна подивити та й все. Типу, не потрібно розбиратися, хто в твою машину сів. Час шукати телефон, кажуть. А він же, звісно, у підвалі, де йому ще бути. Щоправда, то не підвал, а якби ще один поверх, виявляється,
виявляється, бо є вікна, але на своє виправдання Макс питає, нащо вікна у підвалі. Тому так, вони тут сподівалися знайти телеф у підвалі. І більше того, вони його знайшли. Гудок є, але рація не робить. А стривайте, тут і рація є, в якій ясновидиця якогось біса розуміється. Так, чекайте, може в них є Acer Predator Helios 16 AI тут є? Ну а що, з таким монстром має бути нічого не страшно. Acer Predator Helios 16 AI – це ноутбук нового покоління, який поєднує потужність, стиль і технології майбутнього. Уявіть, компактний корпус вагою всього 2,7 кг, а всередині Intel Core Ultra 9 з вбудованим нейропроцесором і відеокартою RTX 50 серії. Крім того, до 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5, 4 ТБ на двох швидкісних SSD. Цього достатньо не лише для ігор, а й для найважчих робочих задач з запасом на роки вперед. Коротше, монтаж, стріми, рендеринг, штучний інтелект, 3D – для нього це забавки. Але ж як добре, коли техніка виглядає так само круто, як працює. І повірте мені, це також про нього. Підсвічується все. Корпус, клавіатура, логотип, задня панель і все це можна кастомізувати через фірмовий Predator Sense. Софт, що звісно містить в собі все, що треба для комфортного керування ноутбуком в один клік. А ще тут OLED-дисплей на 16 дюймів із роздільною здатністю 2,5К, частотою оновлення 240 Гц, підтримкою HDR та DCI-P3. Глибокий контраст, насичені кольори і плавність оцінять і геймери, і дизайнери. І, звичайно, охолодження. Aeroblade 6-го покоління, теплові трубки Vector, рідкий метал – все для забезпечення комфортних температур. Крім того, AI-камера з автофокусом і шумозаглушенням, підтримка Thunderbolt 5, Wi-Fi 7, аудіо DTS X Ultra, швидка зарядка і автономність до 5 годин. Усе це тут. Acer Predator Helios 16 AI – технології майбутнього в руках уже сьогодні. Лінк під відео. Пара на горі щось чує, і хлоп зі словами «піду подивлюсь, що там» ліває. Обіцяли собі не зводити з машини очей, але то бляха ці звуки відволікаючі, треба подивитися і обов'язково по черзі. Дівка певний час наганяє саспенсу своїми тупорилими пошуками і палить слешер моментс від чувака в масці. Всі почули крики, пробігли 2 метри і вгадайте що? Піду подивлюся, добре? Добре. Я з них не можу, а це лише початок. Макс успішно подивився на вбивцю, вбивця подивився на Макса, і з порадами ховатися вони сховалися в шафі і за дверима, бляха. Макс качав сміливість замість логіки, певно, тож в тупу без попередження біжить зі стільцем на кривдника, який переграє ситуацію, звісно, що на свою користь. Вірні подруги лише тихо обісралися. Але Кловер, демонструючи неймовірну акторську гру, теж хоче на той світ швидше. Певно, ножичка підхопила і дуже сильно переживаючи за подругу, дивиться, як той її витрушує. Надивившись, все ж всаджує той ніж, по дорозі палить ще одного бідолагу, і у усій цій вакханалії вона справді думає, що знайшла Мел. Мій фейспалм зашкалює. Дядько, давай все заново, з ними тут вже все зрозуміло. Пісок допісочився. І записавши ім'я другий раз, всі по черзі респавняться на ключових місцях. Дещо пом'яті, але отримали ще один шанс. Здавалося б, думайте, але це занадто складно. Ось так виглядає реакція людини, яка не може збагнути, чому вони були вбиті, а тепер живі. Я теж померла. До тебе він теж дістався? Так. Нонейми, аплодую стоячи, вірю кожній емоції. Як можна було підібрати такий всратий каст? До речі, вони тепер теж на цій дошці заспавнилися. Азіатка знову заливає, що відчуває дужче силу, в якої вони на гачку. Надивилася своїх містичних історій і дуріє. Вони трохи кричать, розуміючи, що потрапили в петлю. Світло блимає і стає зрозуміло, що цього разу все інакше. Двері добрий вечір роблять і всі такі, та нічого, ми зараз отак його підіпремо і гуд. Меган, це азіатка, паяє, каже, ніч гіршою відчувається і як давай нещасну ламати прямо до крику, від якого лампочки і потріскалися, а вона телепортнулася. Хата невелика, довго шукати не довелося. Оскільки вона в нас одержима з самого початку, їй оки розмалювали, в повітря підвісили і різними голосами говорити заставили. Врешті-решт, знову крик і зламана шия. Чуваки з такою шакальною акторською грою, що на таку паранормальщину просто втикають. Потім щось стукає і вони такі, треба глянути. От тільки за дверима нікого. Раптом чується голос зниклої сестри, яка просить, щоб впустили. І Кловер, яка хвилину тому чула від одержимої подруги нікого не впускати, вже кидається відчиняти двері. Добре, що сама вона проти всіх не попре, але Макс заради колишньої готовий на все. Двері відчиняють, а там холєра нуль на паличці. Зате є хата навпроти, до якої так і манить, але тільки дівчату. Коротше, захавав її будинок монстр. Побійся таких друзів, бо поки один хоче рятувати, інший хоче рятуватися. Мов все, бачив, як її підкинуло, забудь про неї. Нінка теж манала ризикувати. Але Ейб закидає сопливу штуку
думку про це ти думаєш, що так вона до тебе повернеться. Краще б вони просто думали, цього б вистачило. Макс злий від того і пішов. А ці двоє видають абсолютно непотрібний діалог про те, як Нінка не може визначитися, що їй робити, бо це ж типу друзі, і чого це їм так просто вийде поїхати звідси, це ж кіно. Та все ж вирішують благородно шукати допомогу. А чого раніше всі разом не подумали про це, боже мій, заберіть мене звідси. Кловер, до речі, жива і здорова. В халупі прокинулася, а в ній стрьом ще той. Різні маски, і бабця надихалася, і марафон дивиться. Про те, що була трагедія. Обвал шахти під містечком. Купа жертв. Кловер думає, піду я краще дверима пошумлю, щоб бабка зрозуміла, що внучка прийшла. Каже, шанс піти лише один. Пережити ніч чи стати частиною цього місця. І накидається з тим інгалятором, походу переселившись в тіло молодої. Отже, Максу двері люб'язно відкрилися, а решта тим часом драпака дають. Нінка ледь не перша залетіла в тачку, а потім мов совісна і каже, роблю це через не хочу, не покину друзів. Ну так, бляха, на хіба ж ти сідала? 7 п'ятниць на тиждень, дівка. Зробила тепер так, мов Ейб її заставив. Прикиньте, за стіною з дощем якась херабора ходить. Намазали, коротше, сюди всіх, кого можна. Нінка кричить, їдь вперед, Ейб їде назад, що прекрасно демонструє всю логіку дій цих персонажів. У Ейба, до речі, фіналіті тим часом. А Макс по хаті ганяє. Якісь повкулаки, квест-хата якась, де є все, аби бути страшним і клішованим. Навіть крісло гойдалка гойдається. А потім на ньому ще й іграшка-клоун. Ну я вам кажу, все, що могли, напхали в цей фільм. Страшний сон хорор-сценариста. Кидає того клоуна і отримує ріс від Кловер в масці. Якщо ви думаєте, що усім цим штукам буде логічне пояснення, ні, не буде. Кловер вийшла, вся така на впевненості, але як перезапустити коло, зараз подумали сценаристи. І прописали ось це. Все мутня, давай по новій. От тільки цього разу в азіатки шмат волосся шкірою відпав, але то нічого, тож не боляче. Коротше, отримавши черговий респаун, компашка нарешті зробила щось розумне, зачинившись в одній кімнаті до ранку. Звісно, краще б нічого не робити, просто от собі сидіти, але питки хочеться страшне, зрозуміти можна. Хоча всі якось насправді по 3 краплі надпили, під діалоги ні про що, бо сенс цієї сцени в іншому. Тіп кашлянув слизом, але мовчить в тряпочку, тільки оце не допоможе, бо вода тут якась вибухонебезпечна. Премію тому, хто це придумав, сподіваюся, дали. Ніну винесло, до речі, без кашлю, обливши всіх, вибігли, і наступна в нас Меган, який чомусь вирішило послешерити і рубанути вибірково. Спочатку ногу, потім живіт, що попало, зверху бантик. І тут Кловер видає, що їм треба один одного вбити зараз, ніби це так на ізічах роблять. Бо друзі мертві, мов треба респаун, всрали шанс на рівному місці. Макс каже, що піску ж майже не лишилося, мов давай доживемо, але Кловер каже, дуси мене повністю, але Макс не може і просто вибухає. Цирк та й годі. Приходить оповідач і каже, що неможливо вижити, тримаючись місця. А та йому у відповідь теж вибухнула. Респаун, і компашка доганяє, що перечекати в них не вийде. Хоча не пили б воду і досиділи б ніби, трохи ж лишалося. Будують план, паралельно дізнаючись про доктора Гіла якогось, той, що на заправці був, і про трагедію з обвалом шахти на 1100 жертв. Доктор був покликаний для роботи з вижившими. Тому і підвал тут з вікнами, бо раніше це був поверх. Тоді питання, чому балкон у них зі сходами на вулицю. Знову логіку шукаю, вибачте. Ніна знаходить двері зі стрьомними звуками, на що всі особливо якось і не реагують. Віщун'я мала каже, що за цим хтось стоїть, бо найстрашніше не знати, що далі. Саме тому, що ночі щось інше. Макс нарив якусь касету з помаранчевим ютубом, аби завести недоречні жарти. А далі вже, по суті, тримають якогось мужика, що так само потрапив в петлю. І не розуміє, що то в нього таке за біда. А голос за кадром каже, що трагедія шахти впливає і на тих, хто вижив, і на гостей. Чим довше він тут, тим більше в ньому від чудовиська. 11 ночей бідолага тут. І ось таке вже мутить. А це найдовший показник на хвилиночку. І стають в кінці цієї казки ніким іншим, як Вендіго. Хто грав Until Dawn, зараз плачуть, наскільки тут все погано перекрутили, але най вже буде. Після розкриття істини голос з рації каже: здорів, ви нарешті доперли, молодці, щоб вийти, треба платити ціну. Чогось -1 має бути обов'язково, чого не каже. Ніхто не готовий жертвувати заради друзів, це ми вже давно зрозуміли, тому за справу береться знову ворожка, бо треба ж якось сюжет рухати далі. Пальцем тикнула, а там мапа міста, і через якусь карточку Кловер вшарює, де він. І тут момент, вони, знаючи, що він їх слухає, обговорюють план виманити його зі сховку. Каже, мов, хочу тебе бачити, а він на це: окей, можна, але сам на сам. Для чого це, як, кому, боже мій, хоч трошки зв'язку і мотивації, хоч крапельку в цю безглуздість. Коротше, всі знову то за, то проти, самі не розуміють, що хочуть, але добивочка у вигляді «я в лісі
з твоєю сестрою і не зупинити фурію. Ну нічого не вчить дуру. І знову розділилися. Ну таких дурачків світ ще не бачив. Сценаристи там просто угорають. Знову вони щось зляться один на одного, як то кажуть, коли ти думаєш, що дно вже ось, з дна постукають. Бо Ніна херачить Ейба кайлом, бо він, бачите, не був проти, щоб Кловер пішла. Це все, це аут. Хто це придумав, я не знаю. Інші такі, ну окей, то ви тут це, а ми підемо по Кловер. І пішли по ту ракушку, яка замість того, щоб під ноги дивитися, лише репетує. Тож отримує на ногу капкан, слабенький якийсь, і всирає свій шанс. Що роблять ці двоє, я навіть описати не можу. Тут реально чим далі, то слова просто закінчуються. Вона його нахібать зарубала, він стікає кров'ю і тисне їй руку. Ще й каже, що померти страшно, але Ніні жити без друзів страшніше. Ауф, приходить тіп з ножем, і Ніна на пафосі каже починати з нього, не з неї. Боже мій, боже мій. Ці двоє надибали дахи засипаних будівель, заховались за деревом, щоб не побачили, і ліхтариками луплять, тож не дивно, що їх помічає Вендіго, але те нещастя спотикнулося на вікно засипаного будинку і разом з Вендігусом провалилася. Але хлоп, недовго горюючи, побіг далі. Кловер ніяк не відчалить, ганяє з тою кайданкою тільки так. Макс знайшов її і намагається допомогти, але робить лише гірше. На них в цей момент виходить Мелані, яка теж вже стала Вендіго. Від побаченого Макс нащупав яйця і заблочив її обличчя капканом. Ховаючись, забігли в шахту, і Кловер давай рюмсати, поки той мотиваційні фразочки героя накидує. Типу, більше цінуєш, коли розумієш, що є один шанс. Вірю. Я повірив. Кловер же, походу, подобається гратися в Суїсайд, бо вона дала скло та каже, знову го зареспавнимося. І просто так хоп, і вона ще йому й подякувала. І тихо, без болю, конвульсій померла. Ага, а як же? А пацан трешу робити? А, точно, водиці з світлиці і зірвався як по наказу. Я не знаю, що сказати. Не знаю. Підпишіться. Флешбекають на те, як Кловер дає кулончик Мелані, яка хоче, бачите, розпочати нове життя. А Кловер думає, що вона таким чином тікає. А Мелані думає, що Кловер застрягла на місці. О боже, збав. Коротше, це був сон, бо тут знову по новій. Вейба там вже тренда, але йому про це, звісно, ніхто не скаже. Вони думають, що вони тут 5 ночей, але журнал каже, що всі 13. І це найбільше, тож, мов, шанс може бути останнім, а за вікном вже парк розваг якийсь. І щоб ви розуміли, тільки зараз ці генії доперли, що азіатки вже немає. Думають, що вона перша відчалила, бо шанси, мов, усіх різні. Раптом Ейб дістає телефон, бо може те, що вони не пам'ятають, він зафільмував, він же камерамен. А там підбірка відосиків на будь-який випадок. На одному в Кловер черв'яки завелися, причому з наслідками, на іншому якась літаюча приблуда, на ще одному квест-кімната з Вендіго, невмирущим, ще один відос з повітряною тривогою і Ніною, є один, де цей доктор Гіл ганяє, а потім те, як азіатка за ним пішла. Групку обступають зомбімени, але оскільки не всі тупі рішення ще були прийняті, хоча вони настаралися, Кловер вдає героїнікиню і, мов, треба діяти, а не тікати. При цьому вибачається, що втягнула їх, каже, знайде Меган, вб'є Гіла і витягне їх звідки. Це цитата, а вона не Стейтем, нагадаю. Але промова то подіяла, решта прийшли і кажуть only together, let's move, kill it everything. І попетляли в той тунель, за яким, ну кажу вам, солідна така квест-кімната з єдиним проходом і ізічними перепонами. Коротше, полазивши трохи по кімнатах, їх палить Вендіго, кидає скрімер і починається люта біганина в темряві, в результаті якої прибігли в той будинок, куди падала азіатка. Але цього разу це наш кілер. Розклад такий. Кловер шукатиме дівок, а вони будуть битися з босом. Кловер речиха ще та, нічого не скажеш. Натикається нарешті на свою сестру. Трохи вони файтяться, потім вона намагається достукатися до неї, але все ж штовхає на шпиль, від якого вона в моменті відкидається. Ну, не будеш вона лупити її десяток разів в голову. Ох, ця акторська гра рівня без рівня. Ці троє розбили вже все, що можна, але врешті-решт здолали. Кловер тим часом йшла та прийшла нарешті. Ладно, ще не прийшла, не рухай геймпадом. Не рухай геймпадом. Окей, прийшла все ж до лаби з кімнатами і забайтилася на крики Меган, яку для чогось посадили навпроти прив'язаного Вендіго. Це також не пояснять. Шукаючи ключ, Кловер зайшла в кабінет чувака, вмить забувши про подругу. Тут буде нереальний фінальний момент, будьте готові, бо головний дядько ставить піло на мокрий стіл і в стилістиці оповідача з гри розказує її діагнози. Вона, коротше, дійсно пару разів хотіла суїциднутися, тож їй то, типу, не вперше і все таке. Дають відсилку на Рамі Малека, що зіграв перса в оригінальній грі. Це, до речі, другий хороший актор в цьому фільмі. Перший ось цей Бородань. Так от, втирає, що, мов, всі прояви, що були тут, це індивідуальна шняга. От маніяк масті – це норма, а вибух від води – щось новеньке. Каже, що вона мотор, що запускає все це. І той самий мувмент, в якому вона під промови пересуває напій під краплі, а потім так само повертає назад. Він надпиває і продовжує, що хтось завжди мусить померти, аби підсилити цей процес створення жаху. Коротше, ніби й пояснюється, але абсолютно пальцем в
небо. Тут більш сенс в тому, що вона його обіграла, і тепер помре він. Залутала ключ з боса, буквально врятувала Меган, звісно, що в останній момент. Дві дівки на паніці сильніші в Індіго, тримаю в курсі. Знову біганина по темним коридорам та сходинкам і спавн з могили чогось, куди саме прибігла решта. І ранок, самий швидкий ранок. Стіна доща зникла, і Ейб кидає такий доречний жарт, чи хочуть вони ще на нічку тут типу залишитися. Нагадую, що в нього там вже грива на хребті, а в азіатки зайвий зуб виріс. Але то таке, як приїхали, так і поїхали. Остання сцена, я так розумію, теж відсилка на оригінальну гру, де події відбувалися в гірському будиночку. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2025 році, і це повна дурня. Вірніше, це повна дурня, яка дуже смачно знята. Питання до реалізації немає, а от сценарій, діалоги, акторська гра – це абсолютний прольот. Це не глибокий жанр, фільм не про те, але я очікував не настільки прісної клоунади, сценарних поворотів, рішень та абсолютно нецікавих, нелогічних та пустих персонажів. І зараза, він так круто знятий, він виглядає неймовірно і мав потенціал, але більше половини фільму я фейспалм і відсміявся, від чого вся його хімія просто втрачалася. Ось такі от справи. Заходьте на інші перекази, підписуйтеся, якщо вперше, спонсори мають змогу дивитися першими. Окремо дякую кожному, хто захоче підтримати контент донатом на Монобанку. Нагадую, що я збираю на камеру. Наперед подякував, почуємося.